Наші дорогі судді готуються дати старт 20-м ювілейним іграм «Голосіївська осінь 2018». Ура! Дуже важко. А бігти взагалі багато треба. Ух, я дуже втомилася. Ну, збиралася силами і бігла на следующий КП. Ух, да. Пропустили КП, тому що забіжали на ту горку. Якщо б не забіжали на ту горку, то взяли б. Рад вас бачити. Ну, пару слов сьогодні, ну. Надіжді на отличне прохождення дистанції. І то, що дистанція, на самом деле, понравиться. Все було отлично, змагання. Тепер розставлені легко, але потрібна виносливість. Вверх-вниз буде там висіти дуже тяжело. Куча веток. Невозможно біжати. Орієнтуються просто. Класно. Саме найтяжеліше було мати 52 КП, ми вже всіх людей переспрашували. Орієнтуватися хто буде, людей? Ви щоб Грибніков переспрашували. Щось нормально. Ми просто на бігли. Я смотрю, прикол в тому, що треба було вийти отак. Хорошо. І там поганяла, і в лісу побігла, попадала, отлично просто провела. Ну, обгоняй. Работай, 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 борьба идет, еще идет борьба, давай! Ну, бігом. Потерялась. Потерялась, да? Немножко отойдите.
Андрюша, пару слов. Ну такий бой. О, молодець, взяв пару. Владик, два слова. Ужас, так. Дуже не дуже. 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 Дуже не дуже.